Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо наше позачергове відео з вулиці Широкої у місті Львів. І сьогодні нам хотілося б висвітлити факт паркування на автобусній зупинці цього маршрутного таксі з номерами ВС4715СР. Це маршрутне таксі номер 34, який зараз буде їхати в напрямку Білогорщі. Ось, і ми хочемо зафіксувати факт парковки, по суті, на автобусній зупинці. Що ж, місце для для зупинки маршрутних транспортних засобів. Адже це знаходиться в межах дії знаку. Ось, відповідно, встановлений знак. Бачимо. І згідно правил дорожнього руху, стоянкою вважається припинення руху транспортного засобу на час довше, ніж 5 хвилин. Ось. Ну і зараз ми ці 5 хвилин зафіксуємо. Ну а вдруг там він від'їхав, а потім заднім ходом припаркувався хтось інший. Ну, номери ті самі. Номери видно. Супер можливості моєї камери. Це ж видно 4,7. СБУ сказано, 1,5. Так, ну і будемо чекати. В разі чого я одразу дзвоню в поліцію і повідомляю їм про те, що на автобусі зупинці тут, як то, влаштував стоянку водій. В нього не включене освітлення аварійної зупинки. Тобто це, по суті, вважається стоянкою транспортного засобу. Не можна стояти на зупинці? Ну, стояти до 5 хвилин, по суті, можна, адже це зупинка. Більше 5 хвилин, і ми бачимо, що двері в нього зачинені, тобто це не пов'язано з посадкою, висадкою пасажирів, завантаженням, розвантаженням вантажу. І, відповідно, правила дорожнього руху регламентують подібні дії. Ось. Може, не хочеш, що ми зайшли? Не знаю. Він просто подав сигнал. Він просто подав сигнал. Вон ще один 34-й йде. Я ж буду сідати, а тут залишайся, добре? А я займусь бомжом і водієм. Давай. Давай. Перепутала 5 гривень, да? Може, але це в хорошому курсу, не менше 28,50. Добре.